летіти весні. Та у день перемоги в дідусевих очах помічаю тривогу, помічаю печаль. Дев'яте травня – незабутнє свято. Палають квіти в селах і містах. Згадаймо всі, хто прадіда, хто брата, що полягли на фронтових шляхах. Дев'яте травня – свято перемоги. Воно не відійде у небуття, якою б далі не була. Діти. Це слово у більшості людей миттєво викликає асоціації «діти тепло», «діти щастя», «радість», «любов», «посмішка», що єднається з самими ніжними, лагідними та щирими почуттями. Дитинство – найщасливіша пора у житті людини, пора безтурботності, ігор, ніжних обіймів і поцілунків люблячих батьків. Теперішній світ у переважній своїй більшості є саме таким. Перші десятиліття минулого століття були дуже тривожними та трагічними для України. Перша світова війна, штучний, нищівний голод, репресії серед дорослого населення зруйнували долі мільйонів людей. Дитинство маленьких українців на початок 40-х років втратило частину яскравих кольорів. Зустріч із дорослим життям відбувалася значно раніше. Але попри всі труднощі, діти залишалися дітьми. Дівчатка гралася з ляльками, щоправда зробленими власноруч, а хлопчики полюбляли більш жваві вуличні ігри. Не забували і про навчання та свої улюблені заняття. Світова війна прийшла до Первомайська 3 серпня 41-го року. Місто окупували німецькі та румунські війська. Війна стала найстрашнішою подією у житті кожної людини того часу, а особливо у житті дітей. Діти, які виросли у воєнні роки, дуже відрізнялися від інших, оскільки не мали дитинства. Не випадково дітей війни називали дорослими з дитячими очима. У серпні 1941 року окупаційна влада поділила місто Первомайськ на дві зони впливу – німецьку та румунську адміністрації. Частини Первомайська Ольвіопіль і Богопіль, розташовані на лівому березі річки Людини, увійшли до адміністративно-територіальної одиниці німецького цивільного управління Рейхскомісаріату України. Волта, що на правому березі, стала адміністративним центром Волтинського повіту Волтинського губернаторства Транснистрії. До Волтинського повіту правобережна частина Первомайської ради, Кривоозерській, Новодільській, Радіївській та Кривоозерській України. Традиційно вважається, що війна – справа солдата, дорослого чоловіка, який йде воювати на фронт. Водночас найменш захищені є діти. Жінки – цивільні люди, які не беруть участі у бойових діях. Буття дітей під час Другої світової війни більш-менш описане, але якщо торкнутися статистики, то такої немає. Адже дітей не рахували ані серед статистики втрат цивільного населення, ані статистиці загиблих.
Відомо, що у середині 20-х років у місті Первомайськ проживало близько 9 тисяч дітей. По дальшій статистиці категорії дітей увага фактично не приділялася. Валентина Антонівна Кристофолі зустріла Другу світову війну юною дівчинкою. Події тих років назавжди для неї залишаться великою вітчизняною війною. Дорогие ребята, вы все не раз слышите от взрослых, читаете в учебниках, по которым занимаетесь в школе, что в истории нашего государства было много войн, но самой страшной войной, в которой погибло очень много наших советских пограничников, советских людей, детей, взрослых. Разрушены были города, села. И в этой войне принимал и стар, и млад. А мы жили в городе Первомайске Одесской области. И еще задолго до 22 июня, когда началась Великая Отечественная война, над нашим городом стали появляться немецкие самолеты. Летчики в окошко бросали нам газеты, в которых писалось, какая нас хорошая ждет война, когда Первомайск и окрестности, и земля наша советская будет топтаться вражескими войсками. Великая Отечественная война длилась долго. В этой войне приняло участие большое количество военных, техники. В этой войне принимали участие и партизаны, и дети, и взрослые. Мне было почти 12 лет, когда началась война. Продвигались очень быстро. Очень такая была немножко песенка: «Ах, война, что ты подлая сделала, стали тихими наши дворы». Наши мальчики головы подняли, повзрослели они до поры. По дороге пошли, замаячили и ушли за отрядом отряд. До свидания, мальчики. Мальчики, поскорее вернитесь назад. Перемога у війні, і діти стали невід'ємним трудовим ресурсом.
Допомога дорослих у праці, непосильні проблеми дорослого світу позбавили дітей дитинства. Всім доброго дня. Ми працюємо в Первомайському краєзнавчому музеї. Мене звати Оксана Дорошенко, і ми продовжуємо тему «Діти війни» і говоримо про дітей з єврейських родин і дітей більшовиків. Первомайськ був окупований в серпні 1941 року, і відразу постало питання про поділ міста на дві зони впливу – німецьку і румунську. Львівополь і Богопіль війшли в адміністративно-територіальну одиницю німецького цивільного управління Рейхсвер. Комісаріат Україна, в свою чергу Голта, став центром Голтянського повіту губернаторства Трансністрія. І німецька окупаційна влада, і румунська окупаційна влада проводили свою політику відносно мирного населення, і діти, які проживали на території Первомайська, також стали частиною цієї політики. Ну, власне, найбільше постраждали діти із єврейських родин, фактично, тому що німецька окупаційна влада щодо єврейських сімей була безкомпромісною. Зокрема, відомо, що восени 41-го року були проведені такі масові акції, коли єврейські родини закопувалися живими разом із дітьми. Постраждали такі родини, як Лебединських, Хмайманів, Шехтерманів. Власне, інше населення зганяли і примушували на це все дивитися, що ставало величезною травмою для дітей, які вижили і в подальшому залишилися жити. І інша категорія дітей – це діти більшовиків. Відповідно до комуністів, до радянських активістів, до більшовиків було негативне ставлення окупаційної влади. Зокрема, і на території румунської зони впливу відомо, що були видані директиви, які дозволяли і зобов'язували арештовувати всіх колишніх комуністів і більшовиків. На території Трансністрії діяло чимало політичних в'язниць, де перебували ці родини. Ну, а власне, діти із родин більшовиків, вони залишилися або сиротами в більшості, або фактично вели таке безпритульне життя. Адже і місцеве населення не дуже співчувало родинам комуністів і, намагаючись догодити окупаційній владі, дуже часто такі родини видавало. Ось такою була доля категорії дітей, які проживали у місті в цей час. Дітей з єврейських родин окупанти привселюдно принижували, проводили акції побиття і показово знищували цілі родини. Діти більшовиків, більшість з яких потрапили до в'язниць або були розстріляні, ставали сиротами. Чимало їх відправляли до концтаборів. Thank you.
будинках, підвальних приміщеннях і бомбосховищах. Життя поруч ворогів і поліцаїв, підвальних загонів і партизанських організацій. Та боротьба з недоїданням, холодом, брутальним відношенням, без захисту і порятунку стало звичним для дітей окупації. Адже достеменно відомо, що з березня 1943 року в Гогтянському повіті була запроваджена загальнообов'язкова трудова повинність і діти з 14 років мали працювати. Діти-астарбайтери. Астарбайтери – так звані східні робітники, які були вивезені до Німеччини на роботи. Така акція і кампанія розпочалася з весни 1942 року. Спочатку окупаційна влада агітувала населення виїжджати до Німеччини, працювати. З часом це було примусово, на таких добровільно-примусової згоди. Потім почалися облави і велика кількість дітей-підлітків 14-16-17 років потрапила до Німеччини, працювали у приватних підприємців, в галузі сільського господарства, а також як прислуга. Зрозуміло, що життя в чужій країні, досить негативне ставлення, зневажливе ставлення, брутальність, іноді побиття. Все це відібрало дитинство у дітей-підлітків із Первомайська в часи Другої світової війни. Вичерпувалися людські ресурси, підлітками поповнювали армію. Дітей, які підросли до 16-17 років, призивали, просто шикували в ряд за зовнішнім виглядом. Тих, хто не воював, відправляли в тилові райони на навчання. Часто у наступальних операціях новобранці відправляли вперед. Вони мали зброю здобути в бою. Через те біля кожного населеного пункту є безім'янні могили та висоти невідомих солдат, які гинули сотнями і тисячами. Затихли постріли. Ворог покинув рідну землю. Діти повернулись з евакуації. Остарбайтери з Німеччини. Thank you.
вже в окупації, перебував у концтаборах, був примусово вивезений до Німеччини, отримали презирство, зневагу та брутальність. У буденних, соціальних, ніким не обмежених і мінірованих конфліктах їх називали німецькими вівчарками та нічурою. Всі, хто були в окупації, стали винними у зв'язках із Волохом. А сумно, звісно, графа радянської кити, чи були ви або ваші родичі на окупованій території, визначила долю багатьох тисяч дітей. Крім загибелі і хвороб, величезною проблемою в повоєнні роки є дитяче сирітство та напівсирітство. Є дані, що на грудень 1944 року на обліку України 125 тисяч. Частина з них перебувала в дитячих будинках. Багато жили у великих родичів та прийомних батьків, а інші просто на вулиці. Воєнний період – це час дитячого виживання, холод 46-47 років, відсутність одягу, безкінченна потреба працювати. Всі дитячі роки – це стрес і боротьба за життя. Не стояло питання про власні мрії, бажання, можливість. Однак усе це не зробило дитячі серця жорстокими, їхні душі не зачерствіли. Любов до життя, спілкування, творчості вони зберегли на довгі роки. Thank you.
Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє-синє, світле-світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє-синє, світле-світле, миру нам сьогодні треба. А кожен герой, він не воїн, він батько, він син у пітьмі, не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі. А скільки коштує сльози, чи знаєш ціну життя, чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя. Я не хочу чути слово «Інон», я не хочу бачити мамині способ.